Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати рецепт салату з капусти. Дуже простий рецепт. В принципі, традиційний, за виключенням того, що в його складі є один інгредієнт, який для багатьох виявиться доволі дивним. Але давайте все по порядку. Для початку мені потрібно накришити капусти. Ось, будь ласка, звичайна капуста білокачанна. Але кришити я буду її не з допомогою ножа, а з допомогою ось такої от економки. Шинкувати з таким ножем капусту набагато легше, ніж, маю на увазі, економкою, набагато легше і простіше, ніж ножем. Тому що ножем, принаймні, в мене не виходить зробити капусту ось такою тонесенькою. У мене вона виходить грубо. Не люблю я ножем кришити капусту. Ну ось, капусту я вже порізав, тепер її потрібно посолити. Туди потрібно додати цибулю різану. І все потрібно руками подушити. Далі йде незвичний складник для салату. Це червоний буряк столовий. Сирий. Обов'язково ще раз хочу наголосити. Буряк сирий. Натер її на терку. Також тут натерта трішечки моркви. Все це треба додати в салат. Взагалі в нас в сім'ї в будь-який салат з капусти ми додаємо мелин і коріандр. Дуже якось поєднуються ці смаки і аромати. Тепер потрібно заправити цей салат. Сьогодні я буду заправляти звичайною олією соняшниковою, нерафінованою, тобто з запахом. Можна додати оливкову олію, можна додати майонез. Але вас дуже попрошу, або як кажуть на Львівщині, я вас попрошу, не додавайте магазинний майонез, тому що це невідомо що, і їсти це не можна, і не потрібно, і не рекомендують. Робіть самі майонез, нічого складного в цьому немає. Якщо не помиляюсь, я навіть викладав відео в себе на каналі. Якщо знайду, дам посилання на ролик в кінці даного відео. Власне, салат вже готовий, його можна споживати в їжу. Велике прохання, приготуйте салат, це простий рецепт і доступний рецепт. І після того, як ви його попробуєте, напишіть в коментарях ваші враження, що ви про його думаєте. Я розумію, що для багатьох їсти сирий буряк доволі незвично, але ви спочатку спробуйте, а потім напишіть, що ви про це думаєте. На сьогодні це все, дякую, що дивились, побачимось.